19 столітті життя у Рівному змінила гімназія. Сюди приїжджали навчатися та викладати. Окрім того, крізь місто пролягла важлива дорога, а невдовзі – залізнична колія. Містяни та гості Рівного потребували розваг. Князі Любомирські, що володіли містом, надавали в оренду право торгувати напоями. Згідно із статистикою, на 5 тисяч жителів працювало 44 різних питних закладів. Окрім того, у Рівному влаштовували бали, працювали театри, а пізніше – кінотеатри. Сучасні люди спілкуються в соціальних мережах, користуються мобільними телефонами, інтернет-месенджерами. Складно уявити, як у минулому, окрім церкви, місцем зустрічі була лише корчма, де не пиячили, а розважалися, вирішували важливі справи. Сліди корчми у славян йдуть з 11 століття. І найдавнішими напоями, які ми пригощали в корчмі, це були мед, квас і пиво. Раніше люди в корчму приходили в час дозвілля для того, щоб на інших подивитися, себе показати, дізнатися про якісь новини. Громада святкувала в корчмі разом свята, молодь приходила, щоб послухати музик, потанцювати, ну, тому що просто альтернативи іншої не було. Корчма на той час вважалась таким своєрідним народним клубом. Там також вирішувалися і важливі для громади питання. Від скликав вітче народні, розглядалися якісь невеликі судові справи. У цих давніх закладах подавали вишукані закуски, страви. Тогочасні корчми докорінно відрізняються від тих, що з'явилися пізніше в результаті рішень російської влади. У 16 столітті, коли в російському царстві царем Іваном Грозним було започатковано перший російський царський кабак. Це відбулося в 1552 році. Цей кабак було влаштовано для опричників Івана Грозного. І цей кабак, кабаки, таку систему питних закладів стали розповсюджувати по всій території імперії. Чим відрізняється кабак від корчми, наприклад? Тим, що в корчмі подавали закуски, в кабаке вже не дозволяли подавати будь-які закуски. Тобто людина приходила туди для того, щоб випити. Право на торгівлю алкоголем у Російській імперії отримували згідно із положеннями про так звані винні відкупи. Уряд продавав на торгах право торгувати спиртними напоями в корчмах, в різних населених пунктах людині, підприємцю, купцю, який давав за це більше на торгах. Тоді він отримував право торгувати, стягувати податки з місцевого населення і вносити цей податок в державну скарбницю. Контрактом на такі винні відкупи було зазначено кількість, на кожну корчму кількість вина, яку повинен був відкупник продати, і визначалася ціна. Тоді вино біле, хлібне, як ми зараз кажемо, це горілка, воно вимірювалося і продавалося відрами. Відро коштувало, як встановлювала держава, коштувало 3 рублі. Російська імперія мала чималі прибутки з винних відкупів. Зокрема, 46% прямих і непрямих податків були пов'язані із споживанням та виробництвом алкоголю. Ті, хто володів правом торгувати вином, як правило, його й виготовляли. Заможні дворяни були власниками заводів з виробництва хлібного вина. Один з них знаходився у селі Колодинка, належав Казимиру Любомирському і виробляв щосезону до 6400 відер такого вина. Що стосується Рівненського повіту, знову ж таки, власником були найбільше землевласники, власники цих земель. В Рівненському повіті, а це територія, яка це зараз, якщо порахувати, ще й Гощанський район, і Корицький район, Рівненський, частина Костопільського, це колись був Рівненський повіт. То в Рівненському повіті всередині 19 століття було 26 винокурних заводів. Найвідоміші – це князя, знову ж таки, Любомирського в Колодинці. Але найбільшими заводами були заводи Олександра Радзивіл. В селі Великий Житин виробляли до 14 тисяч відер в сезон. І в селі Обарів – до 15 тисяч.
На той час біле хлібне вино, як називали горілку, користувалося великою популярністю у рівнян та інших жителів імперії. На відміну від лише 22% європейців, у Росії майже половина населення надавала перевагу міцним напоям. Дослідники це пояснюють політикою держави, яка спонукала населення до такого споживання алкоголю, вбачаючи у цьому власний зиск. Менше було пивоварних заводів. В середині 19 століття згадується 11 пивоварних заводів, і один з них – це в самому Рівному, який належав, знову ж таки, Любомирському, і який виробляв до 5 тисяч відер в сезон вироблення пивопродукту цього. Біле вино та інші спиртні напої споживали у спеціальних закладах, чию діяльність чітко регулювали положення. То обов'язково треба, щоб вони були на першому поверсі. Не можна було завішувати вікна фіранками. Тобто поліцейський, який прохажувався, він повинен бути бачити, що там відбувається. Вікна прозорі, двері вхідні прозорі, чистота, порядок. Ні в якому разі не можна було гучно співати, гомоніти, для того, щоб не порушувати порядок. Дозволялося тільки струнний оркестр, грамофони і арфа. У закладах забороняли грати в азартні ігри, адвокатам укладати угоди, щоб не ошукати захмелілих відвідувачів. У першій половині 19 століття у Рівному працювало 22 корчми, 18 шинків, 2 трактири, 2 ренських погреби. Торгівлю напоями здійснювали, як правило, євреї на правах оренди у князя Любомирського. Тобто заможні дворяни купували права на торгівлю, якими не користувалися самостійно, адже це не відповідало їхньому високому статусу. Вони передавали їх дрібним торгівцям. У більшості це були євреї. Якщо говорити про ці 44 заклади питних, то всі вони були у користуванні і розташовувалися в будинках місцевих євреїв. А взагалі статистика є, що 85% корчмарів, шинкарів – це були євреї. І взагалі у населення склався такий стереотип, пов'язаний з пияцтвом, шинкарством, що шинкар – це така людина з бородою, в ярмолці, з пейсами. Проте свій вільний час рівняни проводили не лише в корчмах. Окрім спілкування у питних закладах, рівняни відвідували бали, вистави і кінотеатри, які з'явилися на початку ХХ століття. Тоді Рівне було центром розваг. Ще з 18 століття місто славилося гучними балами та розвагами багатих польських паничів. Тут був розкішний палац і чи не найбільший та найцікавіший парк у Східній Європі. Вже з того часу, як Рівне отримало гімназію, ми бачимо розваги якоюсь мірою. Я б не сказав, що вони стали би різноманітними, але додався новий колектив вчителів, інтелігенція. Крім того, на чисельність та соціальний портрет Рівного вплинула поява шосе та залізниці. Були кафе, були якісь їдальні для трошки нижчих слоїв населення. Одною з таких досить відомих місць перебування місцевих жителів в свій вільний час – це був залізничний вокзал. Про це навіть є згадка в історії мого сучасника у Володимира Лук'яновича Короленка, що якраз от біля на станції молодь ходила і там прогулювалася. І там же на станції працював буфет, який мав вигляд вже такий досить імпозантний. І багато мешканців, звичайно, там сиділо і проводило свій вільний час. Вчителі гімназії чергували біля залізничного вокзалу, аби виявити прогульників. Крім того, працювали ресторани при готелях, яких також чимало з'явилося на початку ХХ століття. В містечку виникає дуже багато готелів. Причин зрозуміло, тому що за якийсь короткий час рівно з міста десь там
5-6 тисяч, раптом зростає і доходить там понад 30 тисяч. Це пов'язано було з торгівлею, з залізницею, як ми говорили, і відповідно приїздить багато людей в своїх торгівельних справах, і це спричиняє до виникнення готелів. Певно, що при кожному готелі теж були заклади, де людина могла, як кажуть, от відпочити, де могла бути музика, де вони могли гарно пообідати. Як стверджують краєзнавці, тоді у місті працювало близько 10 готелів. У їхніх ресторанах та буфетах рівненські містяни святкували різні торжества. Що стосується назв таких готелів, вони досить цікаві. Це і Сан-Ремо, це і Паріж, це і інші такі ось якби відомі міста закордоння, які у нас тут знайшли свою повторну назву. На доважок рівняни відвідували бібліотеки, де за окрему плату брали у користування книги. У розвагах вони не відставали від європейців. Кінець 19-го, початок 20-го століття – це дійсно зацікавлення багатьох повітряними апаратами, які з'явилися, аеропланами на той час. Робилося це відкрито, і ми знаємо те, що в Рівному були показові польоти льотчиків, ось, і це збирало величезну кількість народу. Ну, взагалі, ця традиція зберігалася майже до 30-х років. Знаючи от з історії пізніше Радянського Союзу чи історії Польщі, льотчики були в пошані, і цей вид розваг був дуже дорогий. Ну, і поява автомобілів. Тому що вже ми знаємо, що початок 20-го століття, вже велика кількість автомобілів, і воно теж було своєрідною такою розвагою, коли це там може треба було там поїхати. Ну, це мається на увазі власний особистий транспорт, а ви там десь могли там собі подорожувати навіть в околицях міста. Віддавна місцем зустрічі була церква і корчма. Однак там не лише вживали спиртні напої, як склався стереотип. У більшості випадків там жителі Рівного спілкувалися, заключали договори, домовлялися про шлюб, а також вирішували інші побутові справи. Окрім того, містяни розважалися в інших закладах.